Опитані журналом «Експерт» тютюнові виробники, рекламісти, промоутери, маркетологи охоче говорили про тих, хто програв від запровадження антитютюнового закону, але не змогли конкретно відповісти на запитання, кому вигідно. Історія документа про заборону тютюну почалася ще рік тому. Як і тоді, сьогодні багато його норм вимагають додаткових роз'яснень. Як його виконувати, поки не знають ні перевіряючі, ні торговці. Але про всяк випадок знімають рекламу з прилавків. Піклування про здорову націю або кому вигідний збитковий закон у свіжому номері українського ділового журналу «Експерт». Аукціонний бізнес, на перший погляд, може здатися заняттям простим. Однак без знань історії мистецтва, біографій та періодів творчості митців і навіть хімії, а також без уявлення про основи маркетингу та психології, неможливо займатися арт-бізнесом. Без репутації та зв'язків великих висот в цій сфері теж не добитися. І тут, мабуть, більше, ніж в будь-якій іншій справі, дуже цінується довіра, яку потрібно вміти виправдати. Про аукціонні доми за кордоном та на теренах України пише фінансово-аналітичний журнал. Канал FX Factor. Пошук нових та розвиток працюючих стартапів – ось дві основні задачі, які стоять перед типовим венчурним капіталістом в США. Проте не кожен американський інвестор, кому відома практика підприємництва в країнах СНД, готовий розвивати стартапи в цій частині планети. В цьому плані інвестор та підприємець Ігор Шойфот відрізняється від своїх колег. Чим живуть венчурні капіталісти в США, критерії успішності стартапів і плани роботи у київському бізнес-інкубаторі Happy Farm, розповів Ігор Шойфот тижневику «Компаньйон». Хоча було зрозуміло, що рано чи пізно Євросоюз візьметься за ліквідацію монополії російського «Газпрому», але все одно це сталося несподівано. 4 вересня Європейська комісія офіційно повідомила про початок антимонопольного розслідування дій «Газпрому» у країнах ЄС. Мета – з'ясувати, чи стримує компанія конкуренцію на ринках газу в країнах Центральної та Східної Європи. Чим загрожує російському газовому монополісту це розслідування, дізнавалася газета «Бізнес». Країні переможного феодалізму варто було б пригадати середньовічні закони, за якими жили феодали, і феодальні способи примноження свого багатства. Пробитися до благополуччя та влади завдяки здібностям і знанням новітніх технологій було майже неможливо. Набагато надійніше було покластися на батьківську спадщину та родинні зв'язки. Вірним шляхом були й шлюби з розрахунку, оскільки інших не існувало. Способами оптимізації феодальної економіки ділиться діловий тижневик «Контракти».